Новий рік вже потрошечку підбирається до телеканалу «Київ». Мені дуже подобається їхній асортимент. Тут дійсно красиві ялиночки, вибір шикарний і ціни суперадекватні. Я свідчилася вже нову квартиру ялиночку. Сьогодні мушу обрати і декор оберу. І ось такий варіант мені дуже подобається. Неймовірно красиво виглядає. Є ще такий холодний, в голубих відтінках, рожеві, патріотичні можна зробити. Тут можна собі обрати і кульки, і якісь іграшки, наприклад, туфельки, або от сови, будь-що можете обрати, гірлянди. Ялиночок дуже багато. Оці виглядають взагалі як натуральні, дуже-дуже красиво. У них виставковий зал, тут купу ялиночок, ви приходите, обираєте, вони без проблем відправляють вам новою поштою, за кордон теж вони відправлять. Дивіться, які гарні ялиночки, ось ця смерека, як вона гарно виглядає, просто як натуральна. Є у них різні розміри, до речі, найбільша ялинка 2,5 метри, якщо у вас великі стелі, ви собі можете дозволити таку величезну, красиву ялинку і зробити в своєму домі величезну атмосферу свят. Різнокольорові? Це злі іграшок, дуже велика кількість. Покажи оці зблизька. Подивіться, які красиві іграшки. Оце в моєму стилі. Це такі гарні, я дуже люблю. Ну. А ну що є така? А це дуже стильна прям така. Це дівчача, а це дуже стильна. Так, якщо з чоловіком будете вдягати ялинку, що він мені казав, що це за дівчача ялинка? Можете такі взяти, дивись, які іграшки гарні, дивись, які милі. До речі, в них є співпраця ОП, є дроп, вони готові співпрацювати, можете їм писати, пропонуйте їм все, що хочете. Дивіться, яке все гарне. Ну це просто, дуже купуйте тут ялиночку за адекватною ціною, давай ще покажемо ялинки. І зразу прикрасимо. Давай. Ви також можете прикрасити домівку, дивіться, які гарні гілочки тут є. І що мені дуже сподобалося, якщо ви по якихось причинах не ставите велику ялинку вдома, можете поставити таку малесеньку. Подивіться, як гарно вона виглядає. Це просто капець, чекайте, бо ще Дід Мороз біля мене. І такі можете при вході собі, де там до вас заходять в хату, поставити якийсь такий Дід Мороз або такі гномики. Вони набагато красивіше виглядають, ніж в Юску. Вони оригінальніші і не такі, як у всіх. І просто подивіться, в різних кольорах. Можливо, у вас світла квартирка, можливо, ось така синім акцентом, зеленим, з червоним. Дуже вони красиві. Я б її запакувала і отак от з іграшками додому і вдома поставила. Разом з Дідом Морозом. Дуже красиво, я прямо хожу, тішуся. Зверху дивіться, гірлянди свій можна такі придбати. Гірлянди я б теж взяла додому. Дивіться, тут гірлянди такі от красиві. І отакі, і оці на ялинку взагалі бомба. Дуже гарно. Подивіться, які там олені зверху красиві. І тут дуже гарні іграшки, вони такі, як в фільмі «Один дома», такі прям, як якийсь Нью-Йорк, подивіться, дуже гарні, такі якісні, оригінальні, мені дуже подобаються. Дивися, це ж іграшка, це капець, кого бульдожик. Це іграшка. Угу. Можу собі таку придбати іграшку. Ну, власників таких собачок точно мають. А це як в Насті схожа собачка. Так, мультипу. Угу. А це теж можна на ялиночку ставити, якраз там вона виставкова. І зірки собі купити, зірка це обов'язково. Зірка must have, особливо ось така. Без зірки не обходиться. І давайте ще покажемо ялиночки, там ви вже бачили. Є ось така, дивіться, вона пишна, дуже красива. Її можна просто в такі маленькі гірляндочки, вона так буде сяти, буде дуже-дуже красиво. Може бути засніжена, така красива. Може бути така, як в горах, така синя. Дуже-дуже гарно. Коротше, вони мега красиві. Одного року в мене була засніжена ялинка, а того року в мене смерека. І я ще не знаю, яка мені подобається більше, бо дві виглядали просто шикарно. Ми зараз щось виберемо тобі. Так, висіка ця гарна. Це прям називається VIP, то для мене. Які ялинка. Беру собі два ялинки. Мері Віп. А треба звати її Юля Верба Віп. Гляньте цю ялинку. Вау, Янчо знайшла гарні іграшки. Найкращі іграшки заховані. Бери мішок і виходимо. Коробку. Але треба ще ялинку. Ялинку на плечі. Ялинку ми не зможемо сьогодні. Тихенько так, беремо те, що при вході. Гарна ця? Так. До речі, ця дуже мило. Красива, вона прям мила-мила. В кого якась там спальню офіс, або офіс або, на роботу. Або в студію, Ян. Але я б в студію брала VIP. VIP. VIP? Ні, VIP це до хати, а це в студії просто мило. У мене вже студія, це VIP, перепрошую. А ця як? Засніжена, але така... Ось тут прикрашено, готово, дуже красиво. Ти можна таку саму зробити? Дуже гарно.
Прям магазинчик бомба. Приходьте в долині або замовляйте, пишіть. В інстаграмі вони дуже швиденько відписують. Вау, ялиночки дуже гарні. Я, напевно, вибираю оцю. Вона якось... А мені перше ця сподобалася ляска. А мені ця. Трішки засвіжі. Скажете, будь ласка, як називається ця ялинка? Оця... Канадська? Та ти що? Гарна? Угу. Мені здається, що вона прям бомба. Вона така пишна. Буковельська. Є. Буковельська? О, так прямо з Буковелі, напевно. На лижі катаєшся, і там ялинки з боку ростуть. Все. Дід Мороз, а що там шишка? Дивись, яка. То красиво. Ціна очві пшишок. Ось така. Красива. Ні, засніжена, і шишечки гарні. Супер. А цієї мадам Янчик завтра день народження. І так зручно, коли друзі, ну, друзі рідня має вішліст. І Яна мені сказала, що вона хоче новий посуд додому. І це буде мій подаруночок їй на день народження. І корисно, і красиво, і вона буде щодня, щодня пити каву з цієї кружки. І думати про мене. Дивіться, який вона гарний вибрала посуд. Такий ніжний, красивий. Дивіться, які кружечки гарні. Дуже гарні. Я, до речі, теж взяла посуд красивий. Як я люблю це щось купляти, ходити з подружкою. Така база. Мені таку треба. Дуже красиво.